15.30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» випуску новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Елементи булінгу виявили правоохоронці у діях неповнолітніх, котрі знущались над одноліткою. Про це розповів начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції Хмельницької області Сергій Цимбалюк. За його словами, встановлено 5 безпосередніх учасників, а також 4 свідка цієї події. Як і 14-річна травмована, підлітки навчаються у школах Хмельницького. До відповідальності притягнуто батьків підозрюваних. Були встановлені виключно всі особи, які брали участь в тому, а також діти, які спостерігали за цим, знімали це відео. В даних діях, даних неповнолітніх присутні елементи булінгу, тобто коли діти знущалися і фільмували це все на відео на мобільні телефони, потім поширювали його в соціальних мережах. За словами Сергія Цимбалюка, з травмованою працюють психологи. Враховуючи вік неповнолітніх, а також те, що вони не являються на момент скоєння даного правопорушення суб'єктами адміністративних правопорушень, тому відносно батьків усіх підлітків будуть складені адміністративні протоколи за частиною 3 статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, які в подальшому будуть спрямовані на розгляд Хмельницького міського суду. Нагадаю, 5 старшокласниць Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 28, що в мікрорайоні Озерна, у п'ятницю після уроків прийшли на розмову до ровесниці з 15-го ліцею в середмісті та покликали її на будівництво біля гуманітарно-педагогічної академії. Там надавали школярці ляписів. Процес фільмували на телефон та виклали в інтернет. Прощання з військовослужбовцем Миколою Неживим відбудеться завтра, 11 квітня, на Хмельницькому майдані Незалежності. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталя Дзекар. За попередньою інформацією, прощання відбудеться о 12-й годині. Поховають Миколу Неживого на алеї Слави, кладовища у мікрорайоні Ракове. Нагадаю, хмельничанин загинув у понеділок, 8 квітня, під час обстрілу поблизу міста Авдіївка Донецької області. 57-річний військовий Микола Неживий підписав контракт на службу у 93-й бригаді 2 лютого цього року. Чоловік службу розпочав в батальйоні «Айдар» у 2014 році, додає Наталя Дзекар. Тисячу 500 випадків перевищення швидкості зафіксували патрульні поліцейські з лютого цього року. Про це розповіла старший інспектор прислужби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська. За її словами, перевищення швидкості водіями фіксували за допомогою пристрою TrueCam. Нагадаю, поліцейські отримали 3 нових прилади вимірювання швидкості 11 лютого. Працюють вони на трасі М-12 Стрий-Знам'янка, додає Людмила Чернилевська. За період використання лазерного пристрою патрульні притягнули до адміністративної відповідальності близько 1500 водіїв, що порушили швидкісний режим. За порушення швидкісного режиму існує адміністративна відповідальність. За частиною 1 статті 122, у разі якщо водій перевищив допустиму швидкість руху на 20 км, сума штрафу становить 255 гривень. За частиною 3 статті 122, у разі якщо водій перевищив швидкісний режим більше як на 50 км, сума штрафу становить 510 гривень. Пляжну зону почали облаштовувати у Хмельницькому на лівому березі річки Південний Буг. Роботи завершать до 1 червня, коли офіційно розпочнеться пляжний сезон. Про це розповіла начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. Ми плануємо встановити 3 роздягальні, сучасні, нові. Одну з них ми вже встановили на території пляжу. Оновити грибочки. В принципі, не оновити, не зробити ремонт, а встановити нові, більш сучасні, більш гарніші. Також плануємо встановити 3 нових питних фонтанчика. Ще наш перелік робіт до підготовки до пляжного сезону входить оновлення піска. Перший великодній ярмарок відбудеться в обласному центрі. Про це повідомила начальник Хмельницького міського управління торгівлі Руслана Сідлецька. Розпочнеться великодній ярмарок 13 квітня і триватиме місяць. Такого плану, як він запланований цього року, ми його вперше проводимо. В рамках ярмарку заплановано саме ярмаркування, будиночки з тематичною продукцією, виробами і, звісно, якісь певні заходи, фотозони, майстер-класи.
За словами Руслани Сідлецької, у програмі заплановано писанкарство, розпис пряників, лозоплетіння та майстер-класи для дітей. Розважальні програми наразі заплановані на вербну неділю, гаївки, хороводи, потім також вже на сам Великдень будуть святкові концертні програми, так само гаївки, співи, такі от саме тематичні. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!